Автомобіль «Фіат Добло» не зупиняється. Героїв Сумщини в напрямку Троїцької. Водій, можливо, в стані сп'яніння. Увечері поліцейські отримали повідомлення про ДТП на вулиці Харківській. Можливий винуватець аварії з місця події втік. Помітити його авто вдалося лише за півгодини. Зі слів заявника, водій автомобіля «Фіат Добло» допустив наїзд на його транспортний засіб «Рено Логан», після чого одразу залишив місце події. За півгодини інспектори виявили даний автомобіль, до того ж водій рухався без вімкненого ближнього світла фар в темну пору доби. Патрульні одразу подали йому вимогу про зупинку, але чоловік її проігнорував та продовжив свій рух, збільшивши при цьому швидкість. Врешті автопорушника вдалося заблокувати. Після зупинки водій вдав, що спить, і не відповідав на вимогу показати документи. Пройти огляд на алкотестері він теж відмовився. Я не за рулем. Я зрозуміла, що ви пояснюєте, так, що ви були не за рулем. Ну, але я йшов пішком. У нас є докази того, що ви керували даним транспортним засобом. У результаті автомобіль конфіскували, а самого чоловіка відсторонили від водіння, склавши на нього 6 адмінпротоколів. За матеріалами управління патрульної поліції в Сумській області, АТВ